початку повномасштабного вторгнення Олександрія прийняла понад 10 тисяч осіб. І це лише офіційні дані. Насправді ця кількість значно більша. І вона знайшла своє відображення на ринку нерухомості в місті. Яким чином, дізнаєтесь із нашого матеріалу. Тетяна Давидова разом з чоловіком і трьома дітьми вже понад рік живе в Олександрії. З рідного Харкова виїхали, коли залишатись ньому було вже нестерпно і небезпечно. Ми четверо суток просиділи без світла, їжу готували хто де, ми бігали за два квартали до подруги, у котрій газова плита. А коли бомби почали ближче сипатися і почали літати вже самоліти, ми вирішили їхати. Ми троє суток до Олександрії добирались, бо комендантські години, дуже сильна тягнучка. В Олександрії Давидових прийняли друзі. Спочатку планували тут лише зупинку, а далі вирушити за кордон. Зрештою, відчувши безпеку, вирішили залишитися. Думали залишитись на пару днів, але нам дозволили, і ми залишились на 2 місяці. В маї місяці ми вже почали шукати інше житло, бо з Харкова їхали, з інших населених пунктів, і друзі, і родичі. І треба було зрозуміти, що, ну, по-перше, ми зрозуміли, що їхати далі нам не хочеться. Нам сподобалось місто. Тетяна каже, що у пошуках їм пощастило. Через знайомих родина знайшла мебльовану трикімнатну квартиру за 2,5 тисячі гривень, плюс комунальні послуги. Хоча були набагато гірші варіанти за ціною у 5 і вище тисяч гривень лише орендної плати. Факт різкого здорожчання оренди житла в Олександрії через збільшення переселенців підтверджують ріелтори. Ціна на орендах повисилась в 2 рази. Якщо можна, так, примірно, однокімнатна квартира коштувала, грубо говоря, там 1500 десь, примерно там, ну, до 2 там доходило тисяч гривень, плюс комуналка. Ну, опять же, це в залежності від стану квартири і її розположення. То зараз вона десь 3,5, ну, грубо говоря, в 2 рази оренда увеличилась. Збільшення попиту на оренду житла скоротило пропозицію на ринку продажу. Адже багато власників, які до цього продавали нерухомість, вирішили її здавати. Вартість житла зросла приблизно на 50%. Найбільше квартири подорожчали у віддалених мікрорайонах, на які раніше майже не було попиту. Такий фактор, як сезонність, зараз вже не впливає на ціну. Чим менше коштує квартира, тим більше можливостей у людей її купити. Тобто немає, зараз ціна далі росте, вона не зупиняється. Так, як, допустим, якщо раніше у нас було по сезону, скажімо так, там весна, там трошки ціна росла, потім на осінь вона уменшалась. То зараз йде постійний спрос, і постійно дуже багато спрашує людей, любі варіанти, однушка, двушки, трьошки, без різниці, будинки. На ріст ціни вплинули не лише міграція населення, а й так званий відкладений попит. Наприклад, місцеві, які тривалий час не наважувалися вкладати кошти в нерухомість, зараз на фоні росту цін купують будь-які варіанти. Вплинули на попит також блекаути й відключення електроенергії. Шукали, щоб були будинки з можливістю там твердопаливних, там котлів, там печик, там і так далі, для того, щоб не замерзнуть зимою. Ну, все одно я вам скажу так, що все одно на будинки спрос теж вирос, і, мабуть, навіть більше вирос, ніж на квартири. Навіть зараз, коли в енергосистемі країни досягнута стабільність, люди дедалі частіше продають квартири і переїжджають будинки. Адже війна триває, і невідомо, що на нас чекає восени. Так, ситуацію на ринку нерухомості пояснюють фахівці. Євгенія Ніколаєва, Ростислав Найденко, телевізійні новини, CBN.